Вітаю глядачів на АТВ в проєкті «Влада сумчанам» Оксана Кубрак, директорка управління стратегічного розвитку міста. Пані Оксана, я вас вітаю. Вітаю. Сьогодні ми поговоримо про бренд міста Суми. Це поняття таке з'явилось у нас у 2019 році. Цей бренд був презентований. Що ми повинні робити, щоб його поширювати, давати інформацію для інших міст України про бренд міста Суми? Як має він працювати? У грудні 2019 року у нас був прийнятий бренд міста Суми, а саме затверджена візуальна концепція, брендбук, логотип та шрифти. Впровадження бренду є інструментом досягнення операційної цілі C4, а саме формування позитивного іміджу міста для залучення інвесторів та туристів. Той, хто розпочав вперше впроваджувати, той, хто почав використовувати бренд в своїй діяльності, це наші виконавчі органи. Потім ми почали працювати з громадськими організаціями, нашим бізнесом, ми їм за це дуже вдячні. І ми розробляли логотипи, ми допомагали розробляти банери різної тематики, різного спрямування сувенірної продукції, саме забрендованої. Дуже вдячні соціальному бізнесу за це, що вони відгукуються, що вони хочуть разом з нами розвитку нашого міста, його просувати, і щоб ми були упізнаваними і нас про нас дізнавалися, особливо туристи. Наші зусилля направлені на дві цільові аудиторії. Це на внутрішнього споживача, саме місцевого жителя, та зовнішнього споживача, це саме туриста. Тому у нас велика роль також відіграється і для того, щоб нашими амбасадорами бренду були наші містяни. І тому ми дуже багато зусиль прикладаємо для того, щоб провести різного роду квести, гівавеї там в соціальних мережах, подарунки роздаємо там брендовані. Також ми співпрацюємо з нашими сумськими брендами. Це, наприклад, наш сумський бренд «Своє». Світлана Волік, вона завжди нас запрошує на покази, де присутні українські зірки, де ми також презентуємо, стоять наші брендовані ролапи, де ми вручаємо брендовану продукцію. Наприклад, Олександр Педан приїздив, ми також з ним зустрічалися, і він фотографувався, яку, до речі, ми в цьому році створили фотозону в приміщенні «Романтики». Тобто у нас там знаходиться наша фотозона, де також приємно, що коли ти заходиш в соціальні мережі, то бачиш постійно, що фотографуються з нашою фотозоною. Тобто це також дуже класно. З лідерами думок працюємо, також у нас впроваджуємо із таким брендом сумським спортивного одягу, це «Розмова». Ми в цьому році, влітку, організували показ, і вони забрендували свою лінійку спортивного одягу нашим брендом. Тобто вони намагаються його зараз продавати. І у нас, в принципі, на сайті «Відвідайте Суми» також є вкладка, де можна купити брендовану продукцію, вони там є. Ми також співпрацюємо з кожним готелем, з кожним хостелом. Ми розповсюджуємо через них туристичні путівники, туристичні карти. У нас вони двомовні, англійською і українською мовою. В 2019 році була створена координаційна рада по впровадженню бренда. В 2021 році вона була оновлена. В координаційну раду увійшли сфера гостинності, туристичні оператори, маркетологи, факультети наших університетів, які пов'язані з цією діяльністю, екскурсоводи, готельєри. Тобто всі, хто пов'язані з сферою гостинності і можуть впливати на те, щоб сюди приїздив турист, вони всі залучені до цієї координаційної ради, і ми разом можемо приймати рішення. Впровадження через соціальні мережі. У нас є створений сайт бренд Суми.ua, а також є сторінка в Фейсбуці і в Інстаграмі бренд міста Суми. Тобто всі можуть, у нас є там підписники і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, і всі, хто може має бажання, він може відслідковувати нашу діяльність, саме пов'язану з брендом міста. Також ми випустили за ці роки 3 вже відеоролика, пов'язані саме з брендом. В минулому році ми просували ролик про місто Суми через рекламу соціальних мереж і через
там Google, ну, контекстну рекламу, то у нас охоплення ролика було, ми запускали його Київ, Харків, Полтава, Чернігів. Це ті, що з нами більш-менш можуть, і ті туристи, які можуть до нас приїздити, то було охоплення біля 209 тисяч, було десь 209 тисяч переглядів. Це гарний результат, те, що про нас в інших містах дізнаються, можуть побачити, яке місто. І я вважаю, що це класний результат і класний спосіб саме просування і про те, щоб дізналися і про саме місто, і про наш бренд. Ну, бренд – це що? Це ми. Ми забрендували стадіон «Авангард». А також у нас сумчанка, наш хокейний клуб, він їздить і на міжнародні змагання, і на всеукраїнські змагання, і він також популяризує наш бренд. І вони також друкують продукцію, у них форма з нашим брендом, вони їздять з флагом, тобто ми їм також вдячні, і про нас дізнаються за кордоном, про Суми. І взагалі сумчанка – це наша гордість, щоб візуально наш бренд міг, ну, якби візуально наша концепція могла запам'ятовувати не тільки туристу, а й нашим містянам. У нас забрендовано 9 тролейбусів. Я думаю, сумчани всі бачать, у нас їздять тролейбуси з нашими динамічними слоганами, з нашим логотипом. Тобто по місту у нас їздять брендовані тролейбуси. Також ми використовуємо ще такі види комунікації, як зовнішня реклама, всі свята, і там звертаються до нас, в принципі, і архітектура, і управління праці, і ми брендуємо їхньої тематики, і соціальний захист. У нас також вони все йде в стилі бренда. Ми погоджуємо їх, до нас звертаються. От сьогодні телефонував департамент інфраструктури, вони розробляли також свої буклети, борди і листівки по своїй роботі. І ми їх переглядаємо і даємо своє погодження, що там все відповідає бренду, все добре. Ну, ми, в принципі, то після прийняття бренда і брендбука ми одразу ж і прийняли порядок. Тобто по порядку повинні з нами погоджувати. Приємно, коли телефонують наш активний бізнес і запитує, а чи можна використовувати ваш бренд? І ми говоримо, а вже ж можна, ми його прийняли, він в відкритому доступі, і всі можуть його використовувати. Але прохання, якщо ви використовуєте, то, будь ласка, надішліть нам, щоб ми змогли подивитися, погодити, щоб він використовувався правильно. У нас є два шрифта. Один туристичний, а один офіційний. І багато хто не знає о тому, що можна використати, наприклад, заголовок там і підзаголовок використовувати туристичний, але текстову частину писати іншим шрифтом. Їх у нас два. І це ось цей момент ми намагаємося пояснювати. Зрозуміло, що Львів – це взагалі саме слово, це бренд, да? Але Сумам треба попрацювати для впізнаваності. Що можна ще от зробити, які є ідеї? Бренд повинні просувати і впроваджувати всі ми. Всі виконавчі органи, бізнес соціальний, містяни. Тому що бренд, по суті, це що? Це наша репутація. Те, як ми виглядаємо серед інших міст і за кордоном. І от ми повинні про себе заявити і сказати, ось ми такі. І щоб коли говорили, що це сумчани, вони казали, а точно, ми знаємо, це сумчани. І от класне. І стосовно того, що саме впроваджувати, ми б хотіли би, щоб весь наш комунальний транспорт він був забрендований, щоб можна було громадські місця, там мій простір повністю забрендувати. Ми дуже багато заходів робимо, ті, які не пов'язані з фінансуванням. Тобто ми собі ціль поставили, що ми хочемо, щоб наш бренд був впізнаваний на настільки відсотків. Ми зараз програму пишемо, у нас буде програма прийнята, скоріш за все, в грудні місяці, програма маркетингу, промоції та туризму. І ми собі за ціль ставимо, що ми хочемо збільшити лояльність до бренду там на 5%, впізнаваність теж також на 5%, там, або на 10% кожного року. Так? І я скажу, для цього потрібно працювати з усіма віковими категоріями. Якщо от ми випустили ролик, то він більш пов'язаний, ну, направлений на молодь, то потрібно працювати і з дітками, і з школярами. Нас почали запрошувати наші університети. От ми проводили лекції в спеціальність туризму в Сумському національному аграрному університету і факультет культурології Сумського педагогічного університету. Тобто вони приходять і вони
вони, от викладачі, вважають, що ми не напрошувалися. Вони саме до нас звернулися, і ми зрозуміли, що треба в цьому напрямку ще більше працювати, більше розповідати. Але ми співпрацюємо, до нас приходять студенти, ми їм розповідаємо. До минулому році більше не змогли взяти, але у нас біля 10 студентів проходили практику. Вони нам дійсно в деяких моментах вони нам допомагали. Можливо, десь ідеєю, можливо, десь ще якимсь креативом. І спільно ми, в принципі, намагаємось впроваджувати. Ну, я думаю, що для того, щоб впроваджувати, це потрібно більше робити відеосюжетів про бренд, їх розкручувати саме по на території України. І, можливо, неможливо, а потрібно робити і англомовні, і також намагатися запускати, можливо, рекламу. Що треба зробити, щоб місцевий туризм розвивався і щоб Суми дійсно були от цікавими для туристів з інших міст? Ми вже майже 3 роки займаємося промоцією, маркетингом, промоцією туризму, цими напрямками. Туризм є одним із напрямків економіки. Зараз Державне агентство розвитку туризму наше, воно дуже розраховує на те, що це стане однією з такою важливою галуззю, яка повинна розвиватися і наповнювати бюджети міст. Ми в цьому напрямку, я скажу, майже за 3 роки ми в напрямку розвитку туризму зробили, я скажу, що дуже багато. Ну, по-перше, ми розробили наш туристичний портал «Відвідайте Суми». Ми його розробили власними силами, не взяли 0 копійок з бюджету міста. Тобто ми самі розвернули, самі придумали структуру, самі наповнили його, самі повністю зробили всю роботу, яку віддають на аутсорс. Також ми переклали сайт на 2 мови. У нас вона українською і англійською мовою. Також жодної копійки ми з бюджету не взяли і перекладали самі і залучали волонтерів. Тобто в нас він двомовний. Робили так, щоб як нам, місцевому жителю, цікаво було б зайти і подивитися на цей сайт, і так само, щоб цікаво було туристу. Тому ми все робили і намагались дивитися очима туриста, так як ми всі є туристами. Ми їздимо по містам, ми дивимося, що б ми хотіли, щоб все знаходилось там. Я вважаю, що це один із таких гарних прикладів і такою гарною наповненою інформацією. А там туристи можуть знайти повністю всі розважальні моменти, враження, архітектурну спадщину, все, що потрібно туристу, там інформація, наприклад, де знайти, там куди звернутися, наприклад, потрібно там або поліція, або якісь там, ну не знаю, якісь потреби. Ну, екстрені служби, скажімо так. Ну, і екстрені служби в тому числі там. Плюс там є вкладка екскурсії, які провести можна. Також ми зробили його інтерактивним. У нас можна 3D-екскурсія, є там аудіогід, тобто зайшовши на сайт, знаходячись десь, можна прослухати аудіогід з сайту. Тобто інстаграм-тури для молоді, то що цікаво, у нас також вони розроблені, тобто там можна знайти інформацію для того, щоб десь зробити цікаві фото в різних місцях і не витрачати на це часу. Також є, наприклад, вкладка враження, де ми відпочинок, де ми розбили на категорії. Тобто ми розробили, як може відпочити сімейна пара, як може закохані відпочити, якщо приїде компанія друзів, відпочити в Сумах також там є. Там якось також є планування подорожі. Хотіла б, так як говоримо про туристичний портал, розповісти його ефективність. У 2019 році ми почали його створювати. І у нас, ми його запустили в липні 2019-го, він мав вже 7,5 тисяч переглядів користувачів сайт вже за 2019-й. За 2020-й сайт мав вже переглядів 18 тисяч. То на сьогодні, за 10 місяців 2021 року, він має більше 25 тисяч переглядів. Це говорить про те, що ми працюємо і ефективно працюємо, і набуваємо користувачів. Більш того, в цьому році ми маємо 138 переглядів сайту. Це також дуже гарний результат. По категоріям, хто відвідує, то, наприклад, за 2021 рік із 25 тисяч користувачів, 22 тисячі – це були з України. Всі інші – це із-за кордону. З України найбільше, на другому місці, хто сумчани, 11 тисяч там щось з хвостиком, це приблизно 45% заходить на наш сайт – це сумчани.
Найбільше заходить це біля 7 тисяч, це київляни, Харків, Ромни і Полтава. За кордоном на другому місці у нас США. На третьому місці Польща, Росія на четвертому і на п'ятому Ірландія. Все, що потрібно туристу, все знаходиться в цьому туристичному порталі. Ми співпрацюємо з нашими екскурсоводами, і за цей період, коли у нас створене було управління, я думаю, вже всі побачили, що на наших вулицях з'явилися екскурсоводи, платні екскурсоводи, які проводять екскурсії. Раніше цього не було. І у нас сайт, до речі, за весь період, можна сказати, продав 25 екскурсій. Про нові туристичні продукти, хочу сказати, які у нас є. Перше, це туристичний продукт «У Сумах не сумують». Мабуть, чули, не знаю, чули. Це Саша Коваленко, який займається екскурсіями. До речі, ми допомагали йому брендувати сторінку. Вона забрендована у нас. І ми співпрацюємо, намагаємося співпрацювати, розвивати разом туристичного. Ну, ми залучаємо всіх, хто бажає, залучаємо до співпраці і разом просуваємо, тому що якщо ми не будемо об'єднуватися і працювати в синергії, то, я думаю, результат буде мінімальний. Тому максимально всі розуміють, що якщо один одному будемо допомагати, то буде гарний результат. У 2020 році були Державне агентство розвитку туризму, проводили відзнаки, і в дві відзнаки попав наш проєкт «Сумський у Сумах не сумують». Номінації – це по 10 міст України входять. Тобто ми були відібрані як одне із 10 міст, яке попало в відзнаку. І кращі екскурсоводи, я там точно не пам'ятаю, але пов'язано з екскурсоводом, Саша Коваленко також попав в прорив року. Другий проєкт – це «Суми Гард». Це Євгеній, у нас також проводить екскурсії, платні. Він започаткував в цьому році екскурсійну діяльність. До речі, він був, ми проводимо вже вдруге школу амбасадорів. Навчили 42 людини. Ви знаєте, що амбасадори – це ті, хто створює перше враження про нашу громаду. Тому це дуже важливий проєкт, його треба проводити. І я думаю, в планах у нас провести для сфери гостинності. Школу амбасадорів для наших офіціантів, для наших адміністраторів готелів, ну, тобто сферу гостинності задіяти для того, щоб покращувати там трішки сервіс, трішки, мабуть, розповісти про історію, тому що, я думаю, коли приїде турист і офіціанта запитають, які кращі міста в місті Суми, це важливо, щоб офіціант міг розповісти, що у нас є цікавого. Це створює певний образ нашого міста, тому це одна із важливих категорій, які потрібно також навчати, говорити, показувати, співпрацювати для того, щоб коли приїздив турист і задавав якісь питання, або була можливість там дати туристичний путівник, це було б дуже класно. Коли я більш глибоко розпочала працювати в туризмі, я по-новому відкрила для себе місто. І в нас настільки воно гарне, і я скажу, і по-іншому на нього дивишся, і по-іншому його сприймаєш, і ще більше починаєш любити. І я скажу, ми тут проживаємо, і ми не замічаємо те, що знаходиться біля нас. І коли я дуже вдячна, я дуже багато спілкуюся з туристами, які приїздять до міста Сум, дізнаюсь їхню думку, як вони відчувають місто там. І завдяки їм я бачу те, чого ми не бачимо тут в місті. Тому у нас є основна ціль – це зробити так, щоб наш місцевий житель по-новому відкрив для себе місто, він його полюбив і став самим головним амбасадором нашого міста і запрошував сюди приїздити туриста. Стратегія розвитку міста Суми – це також дуже важливе питання, якими ми станемо, да, в якомусь певному часі. Як і бренд міста Суми, стратегія була прийнята в грудні 2019 року депутатом Сумської міської ради. Вона була підтримана одноголосно, і з цього часу почався процес, в принципі, впровадження стратегії розвитку міста. Нашим управлінням було напрацьовано за цей період, ми вивчили повністю всі
програми розвитку, які є в місті, створили інформаційну панель, розробили інформаційну панель, вивели всі наші програми на дашборди і маємо один загальний дашборд, де можна подивитися всю інформацію, пов'язану з використанням бюджету, чого ми хочемо досягти, як ми хочемо досягти. І всі сумчани, і всі, хто забажає, вони можуть переглянути. У нас є на сторінці управління стратегічного розвитку, ми виклали цей дашборд, де можна в реальному часі, зараз в реальному часі продивлятися, як працюють програми. Для чого ми це робили? У нас стратегія визначена, що стратегія повинна моніторитися 24/7. І перше, що зробили, це ми створили інформаційну панель і співпрацювали з нашими структурними підрозділами. Ми з 17 структурними підрозділами десь навчили близько 27 посадових осіб, як цією системою користуватися і її наповнювати, коли є дані для того, щоб показати динаміку, як працює програма, де виконана, де не виконана, де які заходи. На даний час ми працюємо над порядком розроблення, виконання і моніторингу міських програм. Ми якраз з цією ціллю пропрацьовуємо цей порядок. Він повинен бути вийти в грудні. Ми його, сподіваюся, приймемо. І сподіваюся, що коли ми приймемо цей порядок, він якраз прописує про те відповідність стратегічним цілям, куди ми йдемо, чого досягає ця програма. От, наприклад, якщо ми хочемо, взагалі програми і проекти – це є інструменти виконання стратегії розвитку міста. І ми зараз працюємо над тим, щоб створити цілісну систему моніторингу по індикаторам, як ми досягаємо оперативної цілі, стратегічної цілі і цим, як ми досягаємо нашого бачення. Тобто поетапно ми дивимося, і це буде видно на інформаційній панелі. Я сподіваюся, що ми внесемо зміни в порядок і розпочнемо якраз створювати програми для того, щоб реалізувати стратегію розвитку міста. Дякую, пані Оксано, за цікаву розмову. Дійсно, це, скажімо, сфера досить нова, і, може, людям ще не зовсім зрозуміло, але те, що ви робите, я думаю, в нинішніх умовах, дійсно, коли кожне місто бореться, не тільки розвиваючи свою економіку, а ще й залучаючи людей для того, щоб вони приїжджали і пізнавали, власне, місто наше, як і всю нашу країну. Тому побажаю вам успіху. Дуже дякую. Запрошуйте. Рада буду повідомляти про результати нашої роботи.